Осінь на порозі і хочеться чогось теплого і ніжного. Приготуйте гарбузовий суп з грушею. Цей суп вас приємно здивує і порадує своєю текстурою. Запікаємо гарбуз, цибульку та грушу з травами при 200 градусах в аерогрилі приблизно 20 хвилин або у духовці при 180 градусах приблизно хвилин 30-40. Попередньо солю із бризкою олією. Запечений гарбуз і грушу очищую від шкірки. Додаю цибульку, воду чи бульйон, а також вершки. Підсолюємо за смаком. Блендеримо до кремової текстури і доводимо до кипіння. Готовий суп прикрашаю вершками та насінням гарбуза. Смакота, ніжна текстура і смак прикрасять ваш обід, вечерю чи сніданок.